Христос Воскрес, дорогі телеглядачі! Ми раді вітати вас в духовній передачі «Духовне джерело». І темою нашої розмови – тема «Служити Богу, щоб не переступити через людину». І співрозмовником моєї передачі є священнопротоиерей Вадим, настоятель Святого Вознесенського храму міста Мукачево, що при Динаті. Ми раді вітати вас, отче Вадиме. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Отже, сенс християнського життя – це зобов'язується тим, чим є в ньому, перш за все, служіння іншому. Кожен із нас, дорогі друзі, перш за все, пам'ятає слова Спасителя, який сказав, що зробили для ближнього, те ви зробили для мене. Ми, християни, повинні всеціло прагнути до Бога, стремитися щодня і щомиті так, щоб угодити Богові. Адже Священне Писання нам пише, без віри не можна угодити Богу. Віра без діл є мертва. Дорогі отче, на вашу думку, як християнин має жити так, щоб угодити Богу? Дякую, Господи, за запитання. Взагалі, тема про те, щоб угодити Богу, вона така широка, багатогранна. Я думаю, перш за все, треба ссилатися на Євангеліє. Що говорить нам про це Євангеліє? Господь говорив в підготовчих неділях до Великого Поста. Ми з вами говорили про страшний суд. І там Господь говорив, що якщо кого ви нагодуєте, жаждучу нагодуйте, спраглого напойте, голого одіньте, відвідайте того, хто в лікарні, хто в тюрмі, це ви зробили і для мене. Тобто служіння Богу напряму залежить від служіння ближньому. Господь говорив, хто любить мене, той і буде зберігати мої заповіді, той буде і виконувати мої заповіді. Тобто, якщо ми любимо Господа, говоримо, я люблю Господа, значить, я маю виконувати заповіді Божі. Я, значить, маю служити ближньому, я, значить, маю працювати над собою, над своїми недоліками, тими мінусами, які в нас є. Я маю ходити в храм Божий, жити згідно тих євангельських заповідей, які проповідуються, які написані в Святому Письмі. Служити Господу – це має бути не лише там раз у тиждень, наприклад, неділю. Ми прийшли до церкви, ми, значить, цим служимо Богу. Служити Богу у нас має бути постійно. Все своє життя, кожну хвилину свого життя, кожну мить свого життя ми служимо Богу. Хтось, дуже багато людей говорить, що запитавши, ти любиш Господа? Людина без ніяких сумнів говорить, да, я люблю Господа. А далі слідуюче питання, а в чому проявляється ця любов до Господа? І люди починають задумуватися, не може відповісти на це питання, в чому проявляється. Ну, я люблю Господа, просто так, я люблю Господа, Господь є, я Його люблю, я в Нього вірю. Говорить, ну, я ж нікого не вбив, нікого не украв там, нічого не украв, ходжу до церкви, але подивитися на це буває дуже мало, то, що ми нікого не вбили, ми нічого не украли, чи ми ходимо до церкви. Те, що ми щось не зробили, цього мало. Ми взагалі нічого не зробили і доброго. Якщо ми щось погане не зробили, але буває таке, що ми доброго нічого не зробили. Не послужили ближньому, коли потрібно, не подали милостині, не пробачили своєму ближньому, там і іншу якусь допомогу не проявили. Коли ми могли, коли Господь нам дав можливість цю допомогу зробити, ми її не зробили. І ще хотів акцентувати, що любов до Бога, вона має бути постійною. Ми можемо ходити в храм постійно, кожну неділю, але буває так, що воно нас не міняє. Ми як були черстві, ми як були такі кам'янисті, без ніяких почуттів, без ніякого такого співстраждання до ближнього, так і ми лишилися. Тобто на нас це не впливає. А щоб на нас це впливало, у нас має бути благодать Божа. А щоб благодать Божа була в нас, має бути в нас певні зусилля, певне стремління до того, щоб жити по Його заповідям, любити Бога всім своїм серцем, всім розумінням. Тоді ми навчимося любити Господа, тоді ми навчимося любити по-настоящому і ближнього. Пам'ятати, що любов є Бог, Бог є любов. І любов – це якби дар Божий. Тобто, якщо ми, наприклад, чоловік, ну, там, хлопець і дівчина любить один одного, це якби таке більше таке тілесне, емоційне. Господа так не можна любити. Господа любити треба служінням ближньому, біді, там, фінансами, здоров'ям, силами, своїми часом.
І ось цей комплекс, він і буде складати те, що ми навчимося любити Господа. І ще хотів сказати, що одного разу до одного монаха підійшли матроси, воєнні, і казали, хвалилися, як вони люблять Господа. А цей монах, який живе в пустелі, в пустині, там людей немає, древній такий храм, люди туди не ходять, такий якби скит. І він говорить, я тут вже десятки років, все своє життя я в цьому скиту, і я ще не навчився любити Господа. А він якби це говорячи, він якби упрекнув, а ви живете в миру, в суєті, якимось такими земними радостями, земними заботами, приземленими такими, і виголошує те, що ви любите Господа. Любити Господа – це дар Божий, він дається Богом, він дається, якщо ми готові любити Бога, якщо ми готові відкрити своє серце для того, щоб Господь туди війшов, тому що Господь рядом, він стукає в наші двері нашого серця, і наше завдання – пустити його. Господь буде творити, буде дарувати свою любов, і цією любов ми будемо жити. Тому що Господь говорив, що по тому побачить, що ви мої учні, що ви маєте любов один до одного. От якщо ми маємо любов настоящу один до одного, любов жертовну, любов, яка не завідує, не шукає свого, не превозноситься, любов, яка не знає користі, от тоді в нас буде ця любов до ближнього, любов до Господа. Так, в сучасному світі ми можемо усвідомити, задати запитання. Звісно, ми не живемо в ті часи, коли люди відокремлювалися, йшли в пустиню, зациклювалися тільки на одному служінні Христа. Ось, але живучи в сучасному світі, ми повинні йти і найголовніше проповідувати, як священнослужителі це і роблять на проповідях, навчаючи слово істини і правди. І ми несемо цю правду, кожен із нас, живучих на планеті Земля, несе ту істину Божого буття. Бо адже, як правильно ви, отче, сказали, що любов – це є Христос. Любов ми повинні мати у своєму серці і в своїй душі, і йти нею до тої пристані, яка називається Царство Боже. Бо сам Господь сказав, що Царство Боже внутрі вас є. Ми усвідомлюємо це і усвідомлюємо, що Господь, наш Ісус Христос, який, взявши на себе великий хрест, взявши на себе за кожного із нас гріхи всього мира, перетопивши на страшній горі Голгофа, він приніс своє славне воскресіння, показавши радість не тільки тим людям, які прийшли до гробу, не тільки тим женам-мироносицям, не тільки тим, які плакали і бачили Христа, бо адже навіть коли Спаситель, побачивши зраду учеників, коли апостоли сказали, що зроби нам ще один сів одісную, другий ошую тебе, Спаситель сказав, чи ви зможете нести хрест той, який несу я? Хрестити хрещенням тим, яким хрещу я. І звісно, ми знаємо, що коли відрікся Петро від Спасителя, по славному воскресінні Спаситель сказав, Петре, на цьому камені ти побудуєш церкву, і ключі Царства Божого є в тебе. Ми, звісно, живучи на планеті Земля, усвідомлюємо істину Божого буття. І інколи виникають запитання в молодих людей, одна половинка або чоловік, або жінка, хлопець або дівчина різної конфесії і по-різному вірять у Христа. Як же краще, щоб перш за все привести до Господа свою половинку, виникає в людей запитання. На вашу думку, отче, як потрібно ходити в храм? Наперекор чоловікові чи йти по тих стежках, коли веде за собою життя? Питання, воно таке складне. Особливо в тому випадку, коли в сім'ї є така поділ конфесійний. Коли, наприклад, жінка православна, а чоловік, наприклад, греко-католик. Або іншої конфесії, наприклад, там, іншої якоїсь християнської деномінації. Тоді набагато складніше щось робити, якісь відносини складати. Але перш за все, Господь говорив, що рідні ваші є ворогами вашими. В якому розумінні це? В тому розумінні, якщо, наприклад, рідні, от людина вірувала, там, все життя не вірила, в 25 років вийшла заміж, почала вірити в Христа. Благодать Божа торкнулася її серця, вона захотіла постійно ходити в храм Божий. Кожну неділю бути присутньою в храмі Божому і старатися жити по цьому. Жити по Євангелії, по Слову Божому. Але якщо рідні мішають, наприклад, тримати піст, молитися,
мішають там своїм відношенням, там музику сильно включають, або там піст, людина старається шукати якісь певні можливості, щоб вийти, наприклад, на концерт, чи кудись піти і взяти з собою людину цю, яка тримає піст, яка стала християнкою. То набагато важче. Але ми маємо бути розумними і в нас має бути любов до ближнього, перш за все. Любов до ближнього має виражатися в тому, щоб ми жили по-євангельськи. Щоб ми, якщо пішли до церкви, прийшовши з церкви, щоб ми були не такі, заключилися в собі, були такими, якби зовнішні такі у нас християнство, ми там тримаємо то, ми там молимося стільки, то ми там одягаємося так вже по-другому, а щоб і відношення у нас було таке теплим, радісним, таким миролюбивим, щоб ми нічого не старалися не робити для того, щоб навредити цій людині, щоб у нас проявилося пробачення. Тоді ми покажемо своє християнство, по суті, як воно є насправді. Не просто якесь формальне зовнішнє, а внутрішнє, таке сакральне християнство ми покажемо, якщо ми будемо старатися жити цим самим християнством. Не зовнішнім, а іменно внутрішнім. Тому що християнство – це внутрішнє християнство. Воно має бути, у нас бути така внутрішня складова цього. І, звичайно, стояти на своєму. Якщо ми вірували в Христа, а нам мішають, тоді близькі, рідні для нас являються ворогами, тому що вони нам мішають любити Христа. Пам'ятаєте, коли запитали Господа, яка сама більша заповідь? Господь говорить, що возлюби Господа Бога твого, всім серцем, всім помишленням своїм і ближнього свого, як самого себе. Тобто, перш за все, Бога, а потім любити ближнього. І так само в цьому випадку. Ми, перш за все, маємо любити Бога. Якщо ближній нам мішає, тоді це не означає, що ми його там ненавиділи. Але щоб ми старалися проявляти до нього любов, молилися за нього, щоб ми за нього пожаліли його, тому що він ще не на цій дорозі, яка веде до спасіння. Він ще на тих переконаннях, на певних якихось своїх земних таких ідеях, ще на дорозі до спасіння. Тут треба, щоб було любов християнська, не було якесь таке фарисейство, таке зовнішнє наше християнство, воно було настоящим. Звичайно, тут треба терпіти, треба молитися за те, щоб Господь врозумив цих людей, близьких наших. І лише таким час пройде, і може Господь урозумить тих людей, які, там, наприклад, чоловіка, який ще далеко від Христа, ще далеко від віри, і робить певні такі перепалки там, міжконфесійні, між такі релігійні, ти там така вже стала, ти там всяка стала. І не має бути такого щось зовнішнє, має бути внутрішнє і настояще таке християнство. Є такий вислів, торкаючись до вашої розповіді, що через віруючу жінку спасається невіруючий муж. Звісно, часто в практиці священного служителів зустрічаються і випадки, коли людина, можна використати такий термін, як фанатично віруюча. Це категорія людей, які стремляться до Бога, не бачачи інших. Так, як ви і зазначили, що перш за все, зациклюючись в собі, тому забувають про вчення Господа. Нести тяготи один одного. Сам Господь сказав, що несіть друг друга тяготи носіть. І так виконаєте закон Христов. За часу ці люди забувають і про сім'ю, роботу, і обов'язки. А найголовніше, забувають про те, що вони християни. Адже християнин – це не значить надіти на себе довгу спідничку або взяти хрестознамення і б'ючи себе грудик, казати «я християнин». Перш за все своїм життям, і сам Спаситель сказав, що по тому дізнаєтесь, що ви мої учні, якщо будете жити і мати любов між собою. Чи правильно так? Я би хотів доповнити до вас ваше слово. Буває так, що людина, жінка, наприклад, стала вже так церковною, православною, там, і вже хоче тримати, наприклад, великий піст, так, як воно має бути. Від А до Я, там, хліб і вода, і все. А чоловік невіруючий, наприклад, ще далеко, він у нього робота, то. І це вже буде формально, що вона, наприклад, у тебе є там консерви, ти собі там готов їсти, а я собі буду готувати так, як мені треба. Ти не хочеш, ти такий-сякий, ти собі живи по-своєму, я по-своєму. Це неправильно. Це вже не по-християнськи, і навіть
чисто людської сторони, навіть це неправильно. Тобто, якщо ти жінка, наприклад, господиня, то чоловік ще не знає, не доріше до того. Готує йому там і м'ясно, і молочне, так. А для себе готує таке, щоб було і чоловіку годити, і Богу годити, і тримати піст собі, а він вже ще до того не доріс. Звісно, Спаситель не йшов і не вибирав людей. Він йшов до всіх, до іноженних, до каліг, до покажених, даючи, перш за все, час для покаяння, час для спасіння. І, звісно, коли ми зациклюємося тільки на собі, не бачачи біля себе тих, яких Господь сказав, що є християни, є Христос, бо сам Господь, коли, як вже було сказано, нами вище, що Господь, коли ученики запитали Спасителя, хто є ближній мій, Господь сказав, це чи відвідали мене, коли я був у в'язниці, допомогли мені, нагодували, напоїли та ви зробили для мене. І, звісно, ми, маючи біля себе множество таких людей, ми повинні перш за все пам'ятати, що тільки дізнаються, що ми діти Господа нашого Ісуса Христа, якщо будемо мати любов між собою. Життя християнина і служіння Богу починається, ми знаємо усі, із утроби матері. Священне Писання нам пише Псалом 50, що беззаконні зачати і в гріхах породила мене мати моя. Не можу не задати таку невеличку розповідь про життя людини, яке воно, як ми знаємо, розпочинається із утроби матері. І це відбувалася подія у воєнні часи, коли юнак, підростаючи, виховуючись у православній вірі, він знав, що таке любов, він знав, що таке Христос, він знав, що таке матір, знав, що таке сім'я. Бачите, сім'я – це є мала церква. І одного разу, коли почалися певні дискусії між сім'ї, релігійні дискусії, він відрікся від своєї матері, від того, що вона постійно ходить до храму, почав нарікати, почав не довіряти їй, можна сказати. І коли відправився, як описує розповідь, ця притча, коли він відправився на фронт в другій вітчизняній війні, після цього писавши письма, він писав тільки письма своїй коханій дружині. Як описує історія, він ні разу не згадав за свою матір, яка його родила, яка його колихала, яка його носила під своєю груддю. Але прийшов час, і як описує історія, що чоловік, попавши на фронт, розірвавшись граната, розірвавшись пуля, чоловік остається без рук і без ніг. Пишучи своїй коханій дружині письмо, що «Чи ти забереш мене і зустрінеш мене на вокзалі?» Як описує історія, що привозячи, зупинившись поїзд, прибігла дружина, молода жінка, чекаючи свого чоловіка, взявши букет квітів, вона стояла і довго-довго чекала в натовпі людей, шукаючи очима свого судженого, свого любого і дорогого чоловіка. Але тут вона побачила дивну картину. Вийшли два провідники і винесли із поїзда коляску. Поставивши коляску, в неї щось всередині тьохнуло. Сердечко почало швидко битися. Вона, підходячи, побачила, як описує історія, побачила там свого чоловіка. Вона, зжавши у своїх руках живий букет квітів, викинула його в урну, розвернулася і пішла далі. Чоловік заплакав. Описує історія, що він, підійшовши до нього охорона, підійшовши провідники, чому ти плачеш? Він сказав, посадіть мене на поїзд і везіть мене далі. Коли він, написавши письмо, звернувши до своєї матері, яка з нетерпінням прибігла до того поїзда і також чекала. Чекала свого сина, чекала свого сокола, як описує історія, в погонах, чекаючи, що прийде її утіха, її опора. І побачивши коляску, яку винесли також провідники поїзда, вона, підійшовши, материнське серце відчуло, що це її дитина. Підійшовши, обнявши коляску зі сльозами, матір, обмиваючись сльозами, чує від сина: «Мамо, чи ти приймеш мене?» Каже: «А як же, сину? А що ти будеш зі мною робити?» Каже: «Я буду тебе доглядати, я буду тобою тішитись і буду... Добре, що ти хоч такий повернувся, живий. Добре, що ти повернувся живий із фронту». Каже: «Коли ти був маленький, я носила тебе під своєю груддю. А зараз, взявши коляску, як описує історія, мама за шнурочок і потягнула свого сина додому. Накормила, напоїла, помила і найголовніше дала свою любов». Так і ми, возлюблені браття і сестри, перш за все, несемо ту любов Христа. Великий приклад, звісно, син відвернувся, але по життєвій дорозі прийшлося йому знову повернутися в батьківський поріг. Так інколи і ми задаємося запитанням, чи повинно нам, перш за все, у світі переступати, чи якісь негаразди, чи якісь привілегії світу цього, забуваючи про рідніх, і йти далі. Так, ми йдемо далі дорогою життя, але найголовніше ми маємо пам'ятати, що, перш за все, Христос і ці рідні, які дали нам життя, вони супроводжують нас під час нашого життя. Отже,
Які перші кроки, на вашу думку, у духовному житті необхідно зробити для новоствореної сім'ї? З появою дитини або просто, якщо появляється новостворена сім'я? Коли сім'я створена, звичайно, має бути все з благословення Божого. Тобто має бути вінчання, має бути розуміння того, куди людина вступає, що вступає, що перед цією людиною велика відповідальність за свою сім'ю, байдуже, чи це чоловік, чи це жінка, всі тою чи іншою мірою несуть відповідальність за те, щоб сім'я відбулася по-настоящому, щоб в сім'ї було пробачення, чи ну, в сім'ї молоді. Буває дуже часто такі конфлікти, непорозуміння. Вони бувають і за те, що люди ще молоді, немає ще досвіду, кожен виховується в своїй культурі, кожен має свої бачення, свої погляди. І коли ці, так би мовити, полюса зливаються, з'єднуються в союзі шлюбу, тоді відбувається якби такі трення між одним між одним, таке притирання, притьорки такі. І відбуваються конфлікти, непорозуміння. В цьому випадку, перш за все, звичайно, в першу чергу треба терпіння, щоб не було крайностів, щоб людина не переступала ці крайності, щоб вона не зробила ніяких таких справ, щоб потім могла за них жалкувати. Якщо людина, якщо сім'я православна, Христова, тоді потрібно, щоб був священник, який їх сповідає постійно, до якого вони все ходять сповідатися, до якого вони ходять радитися. Це ще легше облегшить ті непорозуміння, які в сім'ї є. Коли з'являється дитина, то вже по-іншому відбувається. Тобто цю любов вони дарували один одному, тепер цю любов потрібно направити вже на дитину. І, звичайно, не забувати при цьому один одного. Дитину треба теж виховувати в дусі віри, в дусі любові, в дусі пробачення, щоб дитина бачила приклад, як пробачати, як любити, як робити добро. Цей приклад ніхто не покаже, крім батьків. Якщо між батьками кожен день ця дитина бачить ці конфлікти, непорозуміння, то що з неї виросте? Виросте так теж людина, яка не вміє пробачати, людина, яка не вміє рішати свої проблеми мирно, лише в конфлікті, лише з певним таким доказуватися, там, стояти на своєму, бачиш, чи ти правий, чи не правий. В конфлікті дві сторони винуваті. Але тим не більше, має бути такий духовний стержень, це Євангелія, це церква, це сім'я, яка по ідеальності, я говорю, в ідеальності, має бути кругом чаші, тобто причастя має бути, звичайно, перед тим ісповідь. Тобто, якщо є саме головне, є причастя, є ісповідь, є таїнство церковні самі головні, тоді набагато легше буде переноситися ці непорозуміння, скорботи, конфлікти, які відбулися в сім'ї. Звичайно, має бути, от ви сказали слова Євангелія, друг друга тяготи носіті. І так, і сповнюйте закон Христов. А що таке тяготи? Тяготи – це наші гріхи, це наші недоліки, які в нас є, це наші привички погані, які в нас є. І коли ми, от наша половинка, бере ці недоліки на себе, тобто допомагає нести ці недоліки, набагато легше тоді їх нести. От коли Христос ніс хрест на Голгофу, йому допоміг Симон. Так само і наша друга половинка теж є тою людиною, яка має піднести своє плече для того, щоб допомогти нести ті тяготи, які в нас у житті є. І тоді легше виконувати заповіді, тоді легше жити по-євангельськи, тому що ми допомагаємо один одному. Це саме головне. Дійсно, взаєморозуміння, любов має бути між батьками і духовному житті. Дитина бере приклад найголовніше. Це таке губка, яка впитує в себе все те, що, перш за все, є у її формуванні і тому подібне. Звісно, відіграють роль у правильному світосприйнятті служіння Богу батьки. Але яку роль мають відігравати і наскільки батьки відіграють, на вашу думку, світоприйнятті правильному служінні Богу дитини? Звичайно, перш за все, це має бути виховання.
Тобто, щоб людина сприйняла правильний світогляд, там, світоприйняття, має бути правильне виховання. Це правильне виховання, воно має бути не в 13, не в 15 років, а це правильне виховання має бути з материнського молока, материнської груді. Тобто, якщо мама сама живе по-церковному, по-християнськи, читає, дізнається, виконує заповіді Божі, наприклад, відношення між чоловіком і жінкою, і жінкою і чоловіком, правильні настрої, правильне відношення між ними складається, тоді дитина і виховується в цьому дусі, в правильному дусі. Коли немає цього, ну, розумієте, тоді будуть, коли людина виростить, вона не зможе на щось спертися, я маю на увазі в духовному. Тобто, якась буде конфлікт, якась скорбота буде, людина буде впадати у відчай. Людина буде в скорботі, вона не буде мати приклади, як з того вийти, тому що ніхто їй не подав приклад. А знаєте, коли ми з Богом, набагато легше переносити різні скорботи, біди, хвороби, тому що християнин, він вірить по-настоящому тому, що Господь йому допоможе. Господь допомагає, тому що ця віра є живою, настоящою, це віра, яка міняє, тому що Господь, по-перше, людина, наприклад, від своєї віри, своєї хвороби одужує. Тобто, яким чином одужує? Тобто, вона не скорбить, вона не жаліється, вона приймає цю хворобу чи скорботу з подякою, з благодарністю Богові. Господь бачить, що ця людина навчилася переносити скорботи і дає полегшення. Все дається віруючому. І якщо це буде бачити дитина, приклад своїх батьків, а батьки будуть правильно виховувати в свій час дитину, тоді будуть ці відношення і ці мостики налагоджені в правильному руслі. Звісно, життя – це дар Божий, і кожен з нас народжується в цей світ заради однієї мети, заради однієї цілі, щоб врятувати свою безсмертну душу. Як апостол Павло пише, що душа по духу, вона є християнка, вона є вічно жива, бо адже тіло, воно взяте із землі, як пише Священне Писання, і землю повернеться. Звісно, ми всі, гостюючи на цій планеті Земля, підемо по той вічність, підемо туди, на отвіт до Христа. Все те, що ми перш за все зробили, як вже було зазначено, з вірою, з любов'ю, з надією, з добрими справами, все це ми візьмемо своєю душею, підемо на відвід до Господа. Бо адже Бога потрібно любити всім серцем, як пише Священне Писання, всією душею і всім розумінням своїм. Як правильно йти до Бога і чи можливо жити без Нього? Виникають такі запитання. Ваша відповідь, отче. Чи можливо жити без Бога? Чи можливо жити без Бога і як? В моєму випадку це неможливо. В вашому випадку то теж неможливо. Тому що ми люди віруючі, і це смисл нашого життя. Апостол Петро говорив, коли йому Господь відповів, чи не хочете ви відійти від мене? Бо там прийшла звістка про те, що деякі учні відійшли від Господа. Через те, що вони очікували від нього іншого, такого приземленого. А Господь говорив, а чи не хочете ви відійти від мене? Апостол Петро, ученик Петро, говорить, а куди нам іти? Ти говориш про вічне спасіння, ти говориш про життя вічне. Куди нам іти? Так само і куди нам іти, якщо Господь – це наше спасіння, це наша дорога? Тобто, буває в мене такі думки, особливо неділю, коли неділя – це той день, коли ми маємо присвятити Богові, а там, де я служу, там недалеко ринок великий. І серце обливається скорботою, і нерозумінням того, що неділя, воскресний день, Мала Пасха, а люди на базарі тисячами, а в храмі 20-30 чоловік. Цей день, неділя, ми маємо присвятити Господу. Тобто маємо послужити Богові. Не тільки прийти в храм, а й послужити ближньому, піти в лікарню, відвідати хворих, своїх, чужих, подати милостиню. Що ми дамо тоді Господу? Яку відповідь? Якщо ми не в церкві, якщо ми не живемо по Його заповідям, що ми Богові дамо? Яку відповідь? Це запитання нам треба відповісти для себе і поставити правильні акценти, куди ми йдемо, що ми робимо, для кого ми живемо. Ми живемо не для того, щоб збагачуватися, для того, щоб накопичувати всякі земні багатства. Ми живемо для того, щоб наслідувати життя вічне. От це життя вічне, воно лише з Богом.
Ми можемо жити життям вічним теж, але без Бога. Але це місце там, де нема Бога. Тобто ад, преісподня. А для нас Господь приготував те, що око не бачило, і вухо не чуло, і на серце не приходило це людині, що для нас Господь приготував. А що для цього треба зробити? Служити ближньому, виконувати заповіді Божі, любити ворогів своїх. Так, це непросто, але попереду життя вічне з Богом. І ми маємо задати питання собі, чи ми хочемо жити з Богом вічно, чи ми хочемо жити вічно, але без Бога. Це питання для нас, ми маємо на нього відповісти. Звісно, бо інколи йде суперечка між, тим більше, підростаючим поколінням, між молодими людьми, що «А що мені Бог? А для кого, а для чого мені Бог? Адже я сьогодні маю все». Звісно, знаючи Священне Писання, ми можемо підкреслити існування Бога Отця, Бога Сина і Духа Святого. Бо адже ми знаючи, що, як пишеться у Священному Писанні, і ми всі це розуміємо, що Господь, створивши нас по образу і по подобі своїй, давши нам усе, так як і створення світу, прародителів Адама і Єви, звісно, заборонив кушання забороненого плоду, дерева добра, пізнання і зла. Так само і ми, маючи свідну волю, ми руководимося і супроводжуємося під час свого життя, маючи в собі найголовніші цінності, цінності християнина, і ми повинні йти. Іти до цієї цілі, яка називається Царство Боже. Бо адже ми, маючи на дорозі свого життя, усі ці терни, всі ці негаразди, але ми повинні йти стрімко до цієї мети, яка називається Христос. Бо адже сам Христос, він є запорука любові, доброти і покаяння. Одній із притч розповідається, що перепливавши через море, група людей, запроваджувавши до одного із священнослужителів, що там на острові живуть святі люди. Священнослужитель засміявся і сказав, які святі, не знаю ніяких святих, запевнившись вони у них на острові, всі почали нести їм певні гостинці, щоб перш за все подарувати їм то свічі, то рибу і тому подібне. І коли прийшовши туди, до них на острів, священнослужитель запитав, а чи вмієте ви молитися? І відповідь звучала одна, що ми попали сюди, вже не знаю скільки років, ми не знаємо, хто ми і звідки ми. Назвавши свої імена, вони сказали, ми молимося ось так. Маючи, каже, ось тут хрестне знамення на необитаємому острові, там маленька ікона Святої Троїці, яка вже вицвіла, вигоріла від сонечка, каже, ми молимось такими словами. Дивлячись на ікону, кажемо, троє вас і троє нас. Господі, помілуй нас. Священнослужитель сказав, це не є молитва. Адже молитися потрібно так. І перед вкушанням піщі заспівали «Отче наш». Як описується в цій далі історії, що ці старші люди почали дуже просити, щоб навчили їх молитися. Декілька разів повторялися слова молитви, молитви Господньої, яку дав Господь наш Ісус Христос, «Отче наш». І запам'ятовуючи старці, відправилися гості додому. І ввечері, виходячи на палубу, священнослужитель, вийшовши на палубу, щоб помолитися, задатися запитанням, поблагодарити Бога. І найголовніше, пам'ятаючи те, що молитва – це є бесіда і розмова з Богом. Він, побачивши ту картину, що троє людей, які були там, на тому острові, сивочолі старці, біжать по воді, як по суху. Біжать і гукають гучним, гучним гласом, що «Отче, пробач, ми забули молитву. Як буде далі? Да святиться ім'я Твоє, а як буде далі?» Священнослужитель перехрестився, як описується в цій притчі, і сказав, «Вертайтеся, скаже, я вже 45 років в священному сані, але ще такого не бачив. Вертайтеся туди і моліться так, як молилися». Адже це підкреслює знову і знову для нас, дорогі телеглядачі, для кожного віруючого серця, для кожного християнина, що молитва – це є перш за все розмова і бесіда з Богом. Адже коли ми бесідуємо, коли ми просимо перш за все від душі, перш за все вірою свого серця, як Авраам, повіривши, угодивши Богу, він приніс свого сина, хотів принести свого сина у жертву. Але Господь побачив його віру і сказав, не роби цього, бо побачив Господь віру твою. Як же ж правильно служити Богу і чи ми маємо звертати увагу на відмові ближнім від церкви, на вашу думку, отче? Служити правильно Богу, так. У нас має бути, перш за все, настояща віра, тому що без віри неможливо угодити Богу. Перш за все має бути віра. Віра настояща, віра жива.
Віра, яка нас міняє. Бо, якщо не помиляюся, апостол Іаков говорить, що і біси вірують, і трепещуть, і не міняються. У людини теж може бути така віра. Просто я вірю в Господа, і не міняємося. Як жили 10 років назад, так живемо тепер, і так, можливо, буде і жити далі. А віра, яка нас міняє, це та віра, яка пробачає. Це віра, яка робить добро, тому що віра без діла є мертвою. Тобто, якщо я вірю в Господа, я маю творити діла, добрі діла. Ці добрі діла ми маємо робити постійно. І не для людського ока, а для, звичайно, ока Божого. Щоб, як то говорить, одна рука дала, друга не знала, не бачила того. І постійно. І дуже, от Ян Златоуст говорив, що це, ну, звичайно, великий піст, можливо, там, або коли пости, коли є економія якихось грошей, він говорив, що ті зекономні гроші, коли ви, наприклад, до поста купували там, наприклад, за 100 гривень м'ясо молочне, а в Великий піст ви купуєте там кашу, картоплю за 50 гривень. 50 гривень ти маєш віддати ближньому. Так вчив Ян Златоуст. Тобто ця різниця в їжі, ми маємо проявляти милостиню до ближнього. Ну, розумієте, тут є багато різних нюансів таких. От, наприклад, дуже часто таких проблем, як, наприклад, свекруха із невісткою, як зять із тьощею, як діти з батьками. І дуже такі проблеми між ними. Людина говорить, я вірю в Господа, там, ходжу до церкви, а от приходжу додому, а там, наприклад, свекруха не дає мені жити, що мені робити, я не проявляю до неї ніякої любові, я не можу до неї проявляти ніякої любові. У мене все вдома такому на возвишених тонах, все кричимо, все вияснюємо, що тут робити. Ще на цьому випадку треба, щоб жити окремо, якщо є можливість жити окремо. Тому що нашої любові теперішній сучасній людині вистачає лише на декілька днів. От приїхали в гості на 2-3 дня, чи свекруха до дітей, чи діти до батьків. І ми і спілкуємося, і не споримо, і радимося, і немає ніяких у нас спорів. Все в дусі любові, в дусі терпіння, нічого такого не прийде, і поїхали. Але якщо у нас немає можливості такої, мусимо жити разом, ну тоді Господь що говорив? Притерпівши до кінця, то і буде спасений. Тобто треба терпіти, тому що ми то не вибираємо. Тобто ми вийшли замість за чоловіка. За маму, звичайно, ми не виходимо, але ми вийшли замість за чоловіка. І треба вже приймати той стан, який вже є, терпіти, робити так, щоб у тебе такого не було, коли тебе будуть, наприклад, діти, коли виросту, коли вийду заміж чи жениться, щоб ти не жила як свекруха. Тому що дуже часто буває так, що свекрусі там 50-60 років, там вже нічого не докажеш. Там вона все знає. Вона має радитися, радити, давати поради, її має всі слухати, і нічого там, що би ти там не говорила, нічого то не допоможе. Тому що в такому віці, ну, молода людина не буде вчити стару. Навіть якщо щось буде, ти мене не вчи, я сама знаю, я життя прожила. Але любов має бути проявлятися. Звичайно, то тяжко. І дуже багато випадків священники слухають на ісповіді, так у особистих розмовах про те, що тяжко жити, наприклад, з батьками. Ніхто не каже, що легко, але треба поначалу, мені здається, спочатку треба налагоджувати якісь певні мости для того, щоб, наприклад, не під час життя не було якихось певних таких конфліктів там по кухні, по городу, по одежі, по готовки їсти. Тобто все має договоритися вже до свадьби, чи там вже перші дні свадьби. Тоді легше буде потім. Щоб свекруха не влазила в діла особисті там невістки, а невістка в особисті діла свекрухи. Тоді набагато легше виконувати буде і заповіді, щоб воно не було, якби все накопичилося, потім все зривається, і потім не знаєш, куди йти. І що. І, звичайно, звісно, має бути пробачення. Буває так, що людина не може пробачити людині, ну, свекрусі, наприклад, чи наоборот. А бувають такі випадки, що пройдуть емоції, пройде певний час і відбувається пробачення. Це слава Богу. Тобто люди далі живуть і розвиваються.
А от треба вчитися просити пробачення, тому що без того теж не можеш. Звісно, як пише священне писання, що і в гніві сонце не зайде на брата твого. Бо адже, якщо пише далі, продовжує священне писання, що якщо зрішив проти тебе твій брат, то візьми і скажи йому сам, ні візьми двох, ані візьми церкву, ані тоді буде звержен. Бо адже Господь довготерпеливий, Господь люблячий, все прощаючий, все знаючи серце кожної людини наперед, він поклавши нам. Бо адже, знаючи священне писання, навіть коли апостоли, ішовши Спасителем, то докоряли книжники і фарисеї, дивіться, ваш учитель їсть із фарисеями, їсть із книжниками, а Спаситель дав пряму і чітку відповідь. Не требують, каже, здраві врача, но болящі. Тобто ті, які слухають Слово Боже і виконують його. Ну, звісно, виникає запитання, як же ж правильно себе віддати у руки Божі? Як би ви дали відповідь на це запитання? Є промисел Божий. Промисел Божий, він промишляє про те, про наше існування, про наше життя, що нам їсти, що нам пити, як нам далі жити. І в ідеальності ми маємо свою волю придати волі Божій. Ми ж молимося, молитва чи наш, нехай буде воля Твоя. Тобто ми хочемо, щоб була воля Божа. І якщо, наприклад, у нас якась скорбота, хвороба, якась така складна ситуація, і ми починаємо роптати, ми починаємо там думати, таки прибігати до, так би мовити, князів земних, там, не піддаючи свою волю, волю Божій, тоді ця, звичайно, скорбота, біда, вона ще більше усугубляється. І нам ще важче з нею там боротися чи її рішити. Коли ми придаємо волі Божій, по-настоящому, Господи, нехай буде Твоя воля, на все Твоя воля хай буде. Тоді нам легше жити, тоді нам легше розвиватися, тому що на все воля Божа. Ми приймаємо смиренно, маємо приймати волю Божу для себе. Теж важко, тому що ми егоїстичні, ми думаємо, що ми самі розумні, що ми все нам під ладу. Якщо там не вийде, я там заплачу, якщо там не заплачу, я там попрошу, якщо там то, я там то. Тобто ми надіємося на себе і на князів цього світу. Але на Бога ми мало надіємося. От в цьому наша біда. Звичайно, це прояв нашого маловірства, нашого безбожництва. От коли ми поборемося з маловірством, із безбожністю, який у нас такий битовий є і такий релігійний, якщо ми з цим поборемося, тоді нам легше тоді придати волі Божій. От тоді, коли ми придамося волі Божій, промислу Божому, тоді легше буде прийняти. Звісно, почуємо глас Христа Спасителя, і так, тільки тоді унаслідуємо найголовнішу заповідь Христа, і ту, як було вже сказано, і є в Священному Писанні, було вже сказано на цій передачі, що любов до Бога і до ближнього свого, як до самого себе. То тільки тоді познаю, що ви мої учні, коли візьмете Іго Христове благе, і брем'я моє, пише Священне Писання, і легке є. Що би ви хотіли на завершення нашої передачі побажати Отець Вадим нашим дорогим телеглядачам? Я би хотів побажати, перш за все, щоб ви розуміли, що ближній ваш, з яким ви живете, з яким працюєте, який є для вас, можливо, і ворогом, це є вашим білетом до Царства Божого. Постарайтеся цим білетом скористатися, тому що ми, наприклад, просимо Господа, Господи, дай мені терпіння. Господь дає вам людей, Господь дає вам певні ситуації, де ви вчитеся терпіти. От Господь дає і для нас ближніх людей, для того, щоб ми навчилися любити і Його, любити Його творіння, щоб ми навчилися підчиняти свою волю, волі Божій, щоб ми навчилися з вами того, щоб наслідувати життя вічне. От я вам бажаю, щоб ви у своєму ближньому бачили, перш за все, творіння Боже, тому що людина – це є творіння Боже. Тому що Господь створив людину по своєму образу, ми маємо цей образ бачити в людині. Цьому образу, цій людині ми маємо служити без вигоди, без користі. І таким чином ми навчимося любити Бога, таким чином ми навчимося жити по Його заповідям, тому що, виконуючи Його заповідь, ми любимо Господа. І, перш за все, хотів би побажати в ці світлі дні Христового Воскресіння вам Царства Божого, спасіння і Христос Воскрес!
Звісно, життя прожити не повинно перейти. Кожен із нас повинен, дорогі друзі, трудитися на ниві свого життя, щоб перш за все доорати, бо адже пишеться, що хто взяв плуг, той не обертається, а оре поле далі, поле нашого життя, бо адже є і тернисті терни, є і колючі терни, але найголовніше ми йдемо тою дорожкою вузькою, яка веде до Царства Божого. Сам, ми знаючи Священне Писання, сам Спаситель нам заповідував, що Царство Боже внутрі нас є. І дай Боже, щоб кожен із нас подобається послухати, коли біжить кінцева пристань нашого життя, глас, так як казав Серафим Саровський, які приходили до нього кожні люди з різними проблемами, з різними бідами, з радостями. Він завжди обіймав кожну людину, пригортав її до себе, казав їй вічні слова: «Христос воскресе, радості моє». Дай Боже, щоб кожному із нас Господь завжди, перш за все, коли ми постанемо на відповідь перед Христом, сказав ці вічно живі слова: «Христос воскресе».